У мене два короткі підсумки. Якщо говорити про підсумки саміту в Парижі нормандської четвірки, то Україна своїх проблем не тільки не вирішила, вона їх ускладнила. Це відкладена проблема, і ми будемо через 4 місяці перебувати в значно гіршій ситуації, ніж зараз. Ви там наводили такий перелік рішень, які були прийняті в нормандському форматі. От якби ще раз їх вивели на екран, то ви побачили, що там нема жодного зобов'язання Росії. Там всі зобов'язання України. Це правда. Ну, могли би сказати, що ні, там припинення вогню і обмін полоненими – це зобов'язання взаємні. Нічого подібного. Якщо ви добре прочитаєте текст комюніке, то там чітко і ясно сказано, кому доручається рішити проблеми обміну всіх на всіх чи установлених на установлених. В трьохсторонній контактній групі. А там бойовики. Ось вам прямий діалог з ЛНР-ДНР. Ми тільки цього не читаємо. Так? Отак Путін запаковує недосвідченому Зеленському все, що він хотів. Якщо не прямо, то боком. І це мені, ну, ще раз показує, що, знаєте, можна красиво говорити на телеефірах, як наш президент говорив, що ми, бачите, хочете познайомитися з президентом, подивитися в очі Путіну, може переконатися, чи миру він хоче. Ну, це, знаєте, таке юнацьке бахвальство, воно дорого обходиться країні, коли ми не дочитуємо документи, а Путін і Лавров їх добре дочитують. Російська дипломатія – це не жарти. От, а Україна потім приїжджає, і багато хто з журналістів і аналітиків шукають великі перемоги, щоб Путін там десь щось перелякався. Нічого подібного. Росія чітко і ясно веде свою лінію. Я просто тільки передбачаю, що ці перші пункти теж не будуть виконані. Що дасть можливість Україні не виконати оці ж смертельні для себе пункти про особливий статус, закріплення формули в законодавстві і Конституції України. Оце єдине, що мене, ну, трошки... на добрий лад налаштовую.